Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитесь новини. Цієї доби в області трапило 16 пожеж. Зокрема, у Тернополі на вулиці Довженка виникла пожежа двох гаражних приміщень. На вулиці Чалдаєва горіло сміття поблизу трансформаторної підстанції. На вулиці Будного горів автомобіль. На вулиці Дружба була пожежа електрощитової у підвалі. Суха трава на відкритій території та жнивні залишки на полі горіли у селі Зелений Гай Заліщицького району. Головчинці Заліщицького району. Черніхівці з Бараського району, Вовчинці Борщівського району, у селі Малів Теребовлянського району, також у Теребовлі, у селі Залісся Борщівського району, Великий Ходачків Козівського району. У Кременці горіла закинута господарська будівля. Така ж пожежа, пожежа сталася у селі Киданів Бучицького району. Поблизу Зборова на полі горів трактор. Травмованих чи загиблих у пожежах не було, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах 11 районів Тернопільщини. З 10 до 17 години у селах Квітово-Бережанського району Калагарівка і Шидлівці Гусятинського району, у селах Футори, Чернихів, Гарбузів, Потік, Денисів, на хуторі Веснівка Зборівського району. З 9 до 17 години електропостачання не буде у селі Бурдяківці Борщівського району, у селах Новий Рогівець і Бодаки з Бараського району. У селі Влащенці Лановецького району, у місті Монастириська та в селі Діброва Монастириського району. У селах Поплави сонячне вага. Бронгалівка, Михайлівка Підгаєцького району. У селах Ілавче, Слобідка, Соснів, Варваринці, Залав'є, Долина Тербовлянського району. У селі Людвищі Шумського району і у Чортківському районі в селі Сосулівка та в частині Чорткова. З 9 до 16 години у селах Шельпаки, Супранівка, Росухуватець, Клебанівка, Коршилівка, Шевченкове, Городниця, Старий Скалат, Підволочиського району. З 14 до 17 години електропостачання не буде в селі Травнева з Бараського району. З 9 до 13 у селі Стриївка з Бараського району та у Тернополі на вулицях братів Бойчуків, 1, 1А, 3, 17. Вулиця Злуки 35, 53А, 55, 57, 59, Вулиця 15 квітня, 1, 3, 3 Б. Про це нам повідомила речник Тернопільобленерго Обленерго Наталія Лисак. І на цю пору у мене все ми з вами побачимося о 13.30. На все добре.